Вітаю! З вами програма «Комунальна варта» і я Валерія Тоцька. Ми відслідковуємо актуальні питання та фіксуємо проблеми у комунальній сфері. Допомагаємо їх виявляти та вирішувати. Отже, сьогодні у випуску ви побачите. Знову про будинок, в котрому руйнується температурний шов. Поки ліквідували одну, виявили ще кілька проблем. Вивозять чи не вивозять? Правила вивезення сміття у приватному секторі змінилися. Розкрадання по-українськи. Чергова спроба злочинців привласнити комунальну власність. Кожен виїзд комунальної варти – це завжди неймовірні емоції, адже ніколи не знаємо, що саме на нас чекає. Інколи потрапляєш на банальну аварійну ситуацію, з якою пов'язані інші, часом не комунальні історії городян. Саме зараз і переглянемо такі випадки, очевидцем яких стала комунальна варта. Олександрівський район, вулиця Шкільна, 44. Відірваний металевий лист на температурному шві. Обережність понад усе. І з цього ми розпочали недаремно. Минулого тижня до нас у редакцію звернувся мешканець будинку по вулиці Шкільній. Чоловік скаржився, що на температурному шві в результаті сильних поривів вітру позлітала металева обшивка. Заявник обурений, адже така ситуація може загрожувати життю. І виходить, у нас стик між двома домами, тобто це 4-й під'їзд і 5-й під'їзд, в принципі, 44-го дому. І ці листи з оцинковки прибивались просто дюбелями. В своє час, ну, це 1986 рік. За ці роки, звісно, відбувалися якісь змінення осадки дому і сильні вітри, візьмемо так вкратце. І в кінцевому ітогі, дивіться, от місяць назад у нас верхні листи, от, якщо оттуда читати, перший, второй, вони оторвались і висіли, от три листа оторвались, а четвертий, або навіть п'ятий по счету, висять как бы на некоторых дюбелях, так скажем. Разом з мешканцями багатоповерхівки нас зустрів майстер, який розповів, що за станом цього будинку пильно стежать. Було проведено обслідування нашої компанії. Запланированный, действительно, ну, был факт от того, что лист оторвался. Наша компания были запланированы работы по его восстановлению. Данные работы будут проводиться в начале июня месяца. Сейчас мы заказали металлические листы, заказали автовышку, и работы будут выполняться согласно нашего плана на июнь месяц, начало месяца. Мешканець багатоповерхівки розповів про ще одну наболілу проблему. Через те, що тривалий час піддашок не реконструювався та не здійснювався косметичний ремонт, вода поступово вимивала примикання до будинку. А це, у свою чергу, призвело до протікання. Кожного разу, коли йде дощ, вода потрапляє на металеві інженерні конструкції, які згодом псуються. По поводу під'їзду, також ми взяли в план. Дані роботи також будуть виконуватися в плановому порядку. Робочі є, у нас матеріал є, так що роботи будуть виконані в найближче час. Комунальна варта, як завжди, проконтролює це питання та повідомить про остаточний результат робіт. Шевченківський район, вулиця 8 березня, 27. Несвоєчасний вивіз сміття. Останнім часом чи не найгострішою проблемою у комунальній сфері стало несвоєчасне вивезення сміття. Протягом тижня до нашої редакції звернулось більше 10 мешканців з різних куточків Запоріжжя з проханням допомогти їм вирішити це питання. Перша адреса, за якою побувала комунальна варта – вулиця 8 березня, будинок 27. Мусор вже більше місяця не вивозиться. Обращаюся к руководству заводу, не звертають уваги. Говорять, що у них все проплачено, але не вивозять мусор. У нас тут і криси бігають, і кишить все, і взагалі. Для этого никакого дела никому нету. Стоит обратиться в высшие станции, вот, допустим, там, в администрацию или куда, в райисполком, сразу начинается шевеление. Пришлось обратиться на телевидение. Команда комунальної варти звернулась до компанії «Вельтом Запоріжжя», аби отримати пояснення з приводу цієї ситуації. Ми з'ясували, що проблема за цим маршрутом виникла внаслідок несправності спецтехніки. У «Вельтомі» запевнили, що найближчим часом усунуть незручності. Дійсно, вже за кілька днів нам зателефонували мешканці та повідомили – нещодавно забиті сміттєві баки знову спорожніли.
Шевченківський район, вулиця Григорія Квітки, Основ'яненка, 172А. Несвоєчасний вивіз сміття. Наступна адреса – будинки у приватному секторі. Їх мешканці обурені, адже не розуміють, чому машина для збору сміття приїжджає, а пакети з відходами не забирає. Має місяць, ні єдиного разу не забрали у нас мусор. Ні єдиного разу. У нас частний сектор. Собаки бігають, роздирають ці пакети. И представьте, сейчас лето, жара, это мухня и все это, как говорится. Уже нет просто сил вот это бороться за вот этот вывоз мусора. Мы платим деньги, все нормально. Меня сегодня внук оплатил за июнь месяц, за который я еще, как говорится, не должна платить в июне. Вот. Я ему сказала, принесешь мне квитанцию обязательно. Он платит через интернет, потом берет там квитанцию и мне приносит. Вот. Ну вот я решила обратиться к вам, щоб ви помогли нам все-таки вот эти красные пакеты, ми і не собираємося дарити. Наша команда знову завітала до компанії «Вельтом Запоріжжя», аби поцікавитись, чому ж мешканці сплатили за пакети, а якісної послуги не отримують. В феврале місяці нашим предприятием було прийнято рішення уйти на собственную тару. Да? Соответственно, у людей остались какие-то красные пакеты. На тот момент мы возили с февраля по июнь мусор в собственной таре. Тот, который выставляли люди. Вот, в связи с тем, что люди выставляли мусора фактично больше, чем предполагается по норме накопления, мы перестали справляться с этим мусором. Также люди ложили не совсем характерные отходы, которые мы вывозим, да, то есть это коммунальные смешанные отходы, это строительные отходы, это все то, что собирается в частном секторе, в домах, в подвалах, на чердаках, в огородах, это камни, булыжники, все на свете. Поэтому предприятие приняло решение вернуться брендовому пакету, пакету с логотипом компании. Вот. Было решено, что он будет зеленого цвета. И с 1 июня мы перешли на вывоз твердых бытовых отходов частного сектора в зеленом пакете. Если у человека был оплачен заранее вывоз мусора, он мог подойти квартально и получить зеленый пакет. При наличии квитанции об оплате за вывоз мусора. Ви все почули та побачили. Отже, якщо вас також не оминула ця проблема, нумо за квитанції та прямуйте до квартального за новими брендовими пакетами зеленого кольору. Завицький район, вулиця Республіканська, 79. Розкрадання комунальної власності. Все частіше жителі Завицького району стикаються з проблемою розкрадань конструкцій та обладнання комунальної власності. Останнім часом крадії стали більш зухвалими. Часто-густо зловмисники вирізають металеві конструкції посеред дня. Фактично на очах мешканців будинків. Пол-четвертого зняли кришу, а десь о 8 часу вечора зняли двері. Но кришу-то бачили, що забирали там, ну кришу, поняла, там жінка. А вот я вот не знаю, а двери уже догнали там аж в садике. Ребят догнали, что они сняли вот это ж дверь. Это ж надо, с лудкой, это тяжелая. 4 человека несли и у подвал вот занесли. А вы бачили, как они несли, чи как же вырезали? Я же, нет, я бачила там, как уже их одного впіймали біля садика. Добре, що на місці злочину була присутня пильна молодь. Побачивши крадія, молоді люди не злякалися, а навпаки, вмить кинулись навздогін, аби затримати зловмисників. Я хотів би виразити благодарність жильцям даного дому до того, що якщо б кожен жилець смотрів за своїм домом, от, у нас би, скажімо так, намного було менше роботи і уменьшились би затрати нашого підприємства по встановленню от цього всього воровства. Хотел бы, чтобы на каждом доме был коллектив, который смотрит за своим домом. И у нас в городе станет намного легче жить нам. Комунальне підприємство «Запоріжремсервіс» швидко відреагувало на виклик збентежених жителів. Вже за годину працівники підприємства приварили поцуплені двері та відновили дах підвалу. Будемо сподіватися, що завдяки небайдужості та пильності співвласників будинку рівень розкрадань комунальної власності значно знизиться. За тиждень у контакт-центрі 1580 було оброблено 1639 заявок. З них 1473 виконані, а 166 – у роботі. У житлово-комунальній сфері трапляються випадки, в яких мешканець не в змозі впоратись самостійно із проблемами, що виникають. Щоправда, у Запоріжжі є до кого звернутися за допомогою. У будь-який час ви можете зателефонувати до контакт-центру 1580. Там допоможуть оформити заявку та передадуть її до виконавчої служби. Втім, якщо додзвонитись не вдається або проблема не вирішується протягом тривалого часу, звертайтесь до комунальної варти.
Нашу електронну адресу та номер телефону ви бачите на екрані. Ми, в свою чергу, спробуємо допомогти вам у вирішенні житлово-комунальних проблем. З вами була програма «Комунальна варта» і я, Валерія Тоцька. Зустрінемось у наступному випуску на телеканалі «Зет».